хочу звернути увагу батьків, що найкраще платити, звичайно, через установи банків, для того, щоб були дійсні квитанції про чи платіжні доручення. Або якщо навчальний заклад, наприклад, має касовий апарат, в квитанції має бути вказано прізвище, ім'я по батькові і індивідуальний номер платника податку того з батьків, хто заключив договір, для того, щоб не виникали потім ситуації щодо неповернення сум. Десь приблизно буде, якщо брати розрахунок, до 18% від суми сплаченої береться річна сума. А так як це нововведення з серпня місяця, то відповідно це буде за 5 місяців. Від тієї суми, але не більше, ніж сума нарахованого ПДФО за рік.